Після багатьох років спільної роботи у театральних трупах особиста драма акторів Марії Заньковецької і Миколи Садовського наближалась до завершення. Заньковецька набралась мужності і пішла від Садовського назавжди. Довелось покинути і дорогий для неї театр. Ми перестаємо бачити тими ж очима, любити тим серцем. Настає день, коли звук голосу, який глибоко хвилював нас колись, стає нам неприємним, і ми питаємо себе: ось цю істоту я так любила. Про велике кохання великої актриси у документальному серіалі «Гра долі». Дивіться другу частину фільму «Обожнювана» на YouTube-каналі. Підписуйтесь і не пропустіть найцікавіші історії кохання.